блискучі колони, форма змійки та плавні переходи. Такі деталі із власного проекту побачили швейцарські архітектори на мосту, який будують за українським проектом. За документами, міст на Володимирській гірці побудований за мапами компанії Андрія Миргородського «Проектні системи ЛТД». Вона перемогла тендер у жовтні 2017 року. Однак співзасновниця швейцарської компанії Стефані Шафрот заявляє, автор вкрав у неї базову концепцію та продав як свою. На швейцарському сайті знаходимо проєкт будівництва зі світлинами. Моста запроєктовано у вигляді віадуку, який плавно огинає парк. Форма паркової дороги відкриває для перегляду вражаючої краси околиці та збережені паркові ландшафти. Серед відмінностей проєктів – їхня вартість. У коментарі програмі «Наші гроші» швейцарські фахівці оцінили будівництво у 6 мільйонів доларів, тоді як українські майстри зводять за 10 мільйонів. Аби з'ясувати, що сталося, крадіжка чи наклеп, телефонуємо до відповідального за будівництво заступника міського голови Олександра Спасибко. Виграла тендер на проєктування і розробила проєкт компанія ТОВ. Товариство з обмеженою відповідальністю, проєктні системи ЛТД. Слухайте, в нас державна служба, ну яка може бути видумана історія? Ще 4 дні таких дзвінків, однак показувати мапи та креслення проєкту відмовляються. Не дають і пояснень на камеру. Сам Миргородський також нас ігнорує. Тільки у стрічці у соцмережі пише про своє авторство. Проєктом мосту архітектурна майстерня Сергія Миколаєвича та Андрія Сергійовича Миргородських проєктні системи почала займатися у 2010 році за власною ініціативою і без фінансової підтримки. Як так могло статися, що на один міст претендує двоє авторів, питаємо Віктора Глебу, колишнього заступника головного архітектора Києва. Конкурс у 2013 році організовувався якраз на підставі креслень Миргородського. Є три основних форми – трикутник, квадрат, коло. Ну, якщо в когось трикутна архітектура, вона схожа на іншу архітектуру, так це ж не дає право одному говорити про домінування його творчих якихось задумів. Проблему з визначенням справжнього розробника проєкту можна було б уникнути, якби українські автори запатентували свої ідеї на етапі проведення конкурсу. А тепер, коли виник конфлікт, оприлюднили усі документи та креслення, зазначає Віктор Глеба. І припускає, з 2012 року проєкт на прохання замовника могли суттєво змінити, бо нинішній вигляд мосту відрізняється від пропозицій, які перемогли тендер у 2012 році. Окрім пристойного фінансування, справжній автор проекту на Володимирській гірці буде мати і відповідальність. Це відносини із ЮНЕСКО, адже ця територія є охоронною і під час будови структура поверхні була порушена.